9-річна Анастасія Горбулько прийшла разом із батьком на локацію. Її зацікавив бінокль і гранатомет. Я тримала в руках бінокль, ручний протитанковий гранатомет. Мені сподобався бінокль, все дуже, дуже зближує. Таке враження, ніби ти стоїш прямо коло того, на що дивишся. Вона просто не знала, як користуватися тим самим біноклем. Питалася, а що це за труба, і заглядала в нього, що це таке. А я їй відповідно сказав, що це протитанковий гранатомет, як він стріляє, показав, як він заряджається. Тому що дитина такої, якби в теперішній час, не бачить. Богдан Горбулько, офіцер запасу, працює у школі викладачем фізичної культури і викладає предмет захист вітчизни. Чоловік каже, такі виставки дітям корисні. Є можливість дітям побачити нові види озброєнь і попробувати їх, як вони хоча б це масогабаритні макети, як вони виглядають, як вони тримаються в руках, тому що у нас, на жаль, на базі шкіл таких можливостей на даний момент немає. На фестивалі встановили 10 локацій, розповідає голова оргкомітету фестивалю Дмитро Савчук. Історична локація, вже є локація добровольця, локація присвячена усім захисникам України у україно-російській війні, є локації історичні, є локації уже тиру, також декілька є локацій вже освітніх. Кожен з хмельничан має можливість підійти, одягнути на себе, спробувати в руках. Більшість з тих предметів, які, наприклад, у нас на локації українського добровольця, більшість з них в 14-му, 15-му, 16-му році були на передовій, були у пекельних точках. Побачити на фестивалі можна було і реконструкторів, одягнених в історичні костюми доби визвольних змагань, які були 100 років тому. Форма більшості трофейна. Конкретно на мені, от радянського зразка вся. Окрім, звісно, Мазепинки, на якій видна символіка. Мої побратими демонструють свою чергову форму бійців УНР, а конкретно медика та офіцера. Ми просто хочемо зацікавити людей і показати їм, в якій формі ходили бійці того чи іншого періоду. Ну, а також розповісти більш детально про різні елементи цієї форми. Звідки вона виникла? Чому вона була саме така? Для чого це було потрібно? На фестивалі виступали українські рок-гурти. Хедлайтером фесту став хмельницький гурт «Зворотня дія». Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.